Відомий закарпатський супермаркет «Талма», що славиться широким асортиментом товарів, лояльними цінами та якісним обслуговуванням, відтепер працює і у Сваляві. Днями магазин урочисто відкрили, за традицією було розіграно понад 500 різних призів, та всіх без виключення клієнтів частували безкоштовними кавовими напоями. На сьогоднішній день, це сьогодні у нас маємо відкриття 16-го магазину, всі вони знаходяться в Закарпатті. По містам це Мукачево, Ужгород, Хуст, Тячів і сьогодні Свалява. Надіємося, що будуть в кожному місті Закарпаття. На сьогодні дійсно у нас є чергове народження нового нашого магазину у місті Сваляві, європейського взірця. Ми впевнені, що цей новий народжений магазин буде дійсно успішний і з доступними цінами, і якісним обслуговуванням. Як завжди, ми сьогодні розігруємо багато подарунків від постачальників, від нашої мережі. Це буде дуже-дуже багато, більше 500 подарунків і для діточок, і для людей, і кава безкоштовна, і морозиво. Чимало сваливчан прийшли на відкриття магазину в місті, ще пак не кожного дня тут частують безкоштовною кавою, розігрують призи, а ще розповідають сваливчани, що чули про мережу, чимало хорошого, основні сподівання і лояльні доступні ціни. Ну та хочемо щось бачити, ну що там вони, чим нас там тут приймуть, якими цінами основне. Подивитися, які товари будуть, що нового. Очікуємо подивитися на щось нове і щось інтересне. Скільки я вже знаю по інформації, що це один із новіших варіантів, і вже тут, можливо, буде перечень продуктів намного більше, як в інших магазинах. Алма – закарпатська мережа супермаркетів, а тому для її керівництва вкрай важливо підтримувати своє, рідне. Ми дійсно стараємося дуже багато представити на полці магазинів якісних вітчизняних місцевих виробників для їхнього подальшого розвитку і просування безпосередньо не тільки в нас у Закарпатській області, але надіємося, що і по всій Україні. Власники мережі додають, на досягнутому зупинятись не збираються і анонсують про чергові приємні сюрпризи від Алми вже в грудні. Звичайно, ніхто не буде зупинятися на досягнутому, і Закарпатська область ще велика, і поки, надіємося, всім достатньо місця для розвитку. Розіграш і в Мукачі, і в Сваляві, і в Ужгороді буде розігруватися також телевізор. Ми раді і цінуємо кожного клієнта, надіємося, що задовільнимо всі потреби сваляючан, і дякуємо, надіємося на успіх.